Привіт! Ви знову на нашому каналі «Читати круто» Буктюб. А сьогодні, яка у мене книга, ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, поставите лайк і нажмете дзвіночок. А сьогодні у мене ось така книга, яка називається «Рахують усі». Письменник та ілюстратор Крістін Рушівте. Видавництво Старого Лева. Ось така книга. Я вам... Ця книга взагалі мені не на моєму формату. Ну, в кожної є свої. Тут є дуже такі різні сторінки. Вона мені не дуже зайшла, ну, кожна має свої думки і свій вибір. Ну, вона мені не зайшла, ну, вона красива і ілюстрована дуже красиво. Це чи книга? Там, де, наприклад, одна людина, в ця вікна, може, дві людини, говорять, б'ють, наприклад. Так, і тут там, якщо ви читаєте першу сторінку, то ви повинні перегорнути до кінця книги, і тут буде ось таке. Ось такі дві сторінки, в яких ви дивитесь. Бачите? Одиничка. Ви спочатку повинні прочитати загадку, а потім її вже, якщо ви її отгадали, можете подивитися тут, прочитати це. На другу сторінку перегортати. Тут є дуже багато людей. Ось. І вона не зайшла, але вам її рекомендую, тому що в цих є своя думка. І ви можете сказати, чи вона вам зайшла, чи ні. Ну, мені так собі. Ну, читайте різні книги. І різними мовами. Англійською, китайською, німецькою, українською, словацькою. Не тільки на російською, тому що нащо вам це треба? На всім па-па-па-па!